В студії Центральної української бюро новин працює Олексій Маркулов. В рамках великого інтерв'ю поговоримо про податки. Звову начальника головного управління ДПС у Кіровоградській області Юлію Мороз. Пані Юлія, я вас вітаю. Дякую, що сьогодні з нами. Перше таке питання. Дуже мало часу, але хочеться отримати максимум відповідей. З початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України законодавці знизили податкове навантаження на ФОПів, там перша, друга група. Да? Розкажіть так. Щодо єдиного податку та щодо декларації. Дуже цікаво. Ну так, дійсно, законодавець ввів ряд регуляторних норм. На мою думку, це на той час були дуже вірні норми, саме що стосується малого бізнесу. Всі зміни, які внесені в законодавство під час воєнного стану, будуть діяти до кінця його завершення. Це стосується ФОПів першої і другої групи. А також, мабуть, ви вже чули, зараз транслюється і проходить кампанія, що відкриті вже планові податкові перевірки. То з 1 грудня вони вже стартували. То ФОПи першої і другої групи до 1 грудня 2024 року не будуть підпадати під ці критерії. Тобто ще рік малі суб'єкти господарювання можуть працювати сумлінно, сплачувати податки на тих умовах, які діють на сьогоднішній день. Тобто можна сказати, що для ФОПів це така нова можливість, да? Щоб вони продовжували свою діяльність. Нова можливість у ці непрості часи зберегти робочі місця, отримувати прибутки і сплачувати навіть ці невеликі суми, які вони сплачують. Знаєте, є така гарний народний вислів, що по крапельки ми назбираємо повне відро всього, чого нам потрібно. Тому я дуже дякую і ФОПам першої, другої групи, і всім платникам податків нашого регіону, які на сьогоднішній день сумлінно сплачують до бюджету податки, тому що час дуже непростий. Час непростий, дуже багато бізнесу, який переселився, у мене дуже багато знайомих, які переїхали. І є релоковані в нас, так. І дуже неймовірно, коли вони мало того, що знаходять сили відкрити та заново свою справу, а ще і якщо держава підтримує, це дуже позитивно. Ну, ми ж бачимо, що є державні програми підтримки, особливо що стосується релокованого бізнесу. В нашому регіоні також є і релоковані виробництва, і малі суб'єкти господарювання. Тому, що можу сказати, можемо побажати тільки їм витримки цієї удачі, щоб їх іскра ідейна ніколи не згасала, тому що ці люди дійсно роблять дива. З нуля вони стартують, починають нові бізнеси, не бояться ризикувати. Молодці. Я сподіваюся, що наша ментальність також буде змінюватися і партнерство держави і бізнесу буде на належному рівні. Тобто податково не буде сприйматися як якимось там караючим органом. Це на сьогодні є одна із основних функцій трансформації податкового органу. Ба більше, що держава підтримує, да, гарантами. Так, да. Ну, держава під малий бізнес. Ну, я знаю, що в мене також є друзі, які отримали гранти. Дійсно підтримують. Це невеликі суми, але для старту, для початку це круто, що вони можуть їх отримати. Звичайно, для того, щоб отримати грант, тобі треба написати програму, тобі треба взяти участь там в конкурсному відборі. Це теж робота. Це і не кожен на це піде, тому що всім здається, що не будеш стукати, і двері не будуть відкриватися, наче не відкриються. А хто стукає, тому відкривають. До речі, я бачив ці форми в дії, там все дуже інтуїтивно. Просто заходиш, для реєструєшся ФОПа, і там для ФОПа дійсно, ну, це стосується виключно ФОПів. Так, товариства, да, більш складніші суб'єкти господарювання, ще ці функції не розроблені, а ФОПи, звичайно, 5 хвилин одним кліком, ти можеш зареєструватися, ти можеш додати кведи, ти можеш відкрити рахунки через дії. От я згадую, буквально років 5 назад я відкривала також рахунок, коли була в бізнесі, то я в банку півдня провела. Тому що там одна операція, потім ти чекаєш, поки її підтвердять, потім це було дуже довго, нудно, і мені не сподобався такий сервіс. То зараз ти через такі сервіси можеш швидко отримати результати. Це круто. А щодо промисловості регіону, ми знаємо, що проблемою були і до вторгнення, да? А зараз динаміка позитивна чи негативна щодо зарплатні в конвертах, да, так званих, і щодо офіційності оформлення працівників? Дуже гарне питання, воно дуже гостре, воно дуже болюче. Насправді, мені здається, що війна навпаки усугубила це питання, що стосується найманих працівників і сплати податків. Ні для кого не секрет, що дуже багато бізнесу звільняють, особливо чоловік, осіб чоловічої статі,
тому що ми розуміємо, що мобілізаційні процеси відбуваються, і це наскільки дуже складно, і суспільство поділилося на багато таких маленьких суб'єктів, ячеюк, і кожен приймає рішення, мабуть, так, як він вважає за потрібне. От, буду говорити по головному управлінню. У нас на сьогоднішній день більше 500 працюючих осіб. І добре, що є можливість бронювання, тому що складно було б виконувати контрольно-перевірочні заходи. І ми ж знаємо, президент на конференції, також буквально нещодавно була конференція президента, і там озвучували суму, що один мобілізований – це 6 працюючих. Угу. Да? От ми всі знаємо і рахуємо. 6 працюючих – це сплата податків, це і зведений бюджет, це і державний бюджет. І якщо прорахувати це все, то це гаряче і болюче питання. У нас по області багато неоформлених працівників. Це я можу відкрито заявити. Ми разом з Держпрацею відпрацьовуємо, проводимо спільні заходи і контрольно-перевірочні заходи, і працюємо з платниками, щоб вони не тільки оформлювали, а й піднімали навантаження. Ось, наприклад, буквально декілька місяців назад у нас були позапланові контрольно-перевірочні заходи, ми виявили цех, де приблизно було не оформлено до 15 працівників. Нас не впустили, ми не змогли провести контрольно-перевірочні заходи, але наступного дня по 1ДФ ми побачили, що цей суб'єкт господарювання зареєстрував 15 осіб у себе на підприємстві. Я вважаю, що в даному випадку ми провели контрольно-перевірочні заходи, тому що результат є. Люди зареєстровані, з цих людей будуть сплачуватися податки до бюджету. Що стосується низьких заробітних плат, також це дуже болюче питання, тому що дуже багато бізнесу виплачує офіційно мінімальну заробітну плату. А це ж ПДФО, це місцеві, це велике навантаження. У нас, до речі, по ПДФО в цьому році, я потім пізніше вам цифри зазначила, можу навіть зараз сказати, на 97% ми виконуємо, 3% ми не дотягуємо, тому що план непростий, цифри дуже болючі, але працюємо з кожним суб'єктом, просимо, щоб підвищували заробітні плати, піднімали ж вищий рівень мінімальної. Знаємо, що для країни зараз дуже важливі гроші. Ми маємо гроші від наших партнерів, да, закордонних, а ще це податки. Тож аналіз по бюджету, які галузі піднялись, які мали негативну динаміку, розкажіть докладніше. Да, аналіз по бюджету, я зараз трошки скористуюся шпаргалкою цифри, щоб порівняння вам з 22-м роком скажу. От якщо брати зведений бюджет, у 2022 році Кіровоградська область виконала його 13 мільярдів 700 мільйонів гривень. Показники розпису Мінфіну на сьогодні, станом на 2023 рік, це включаючи грудень, бо ми ще ж грудень не бачимо, кінець вже цифри загальні ще не маю, це 15 мільярдів 600 мільйонів. Очікувані надходження ми давали 15 500 мільйонів. Тобто 100 мільйонів не бачили. Які податки ми виконуємо повністю? Податок на прибуток виконується на 103%. ПДВ, на жаль, не виконується, майже 99%, 1% не дотягуємо. Це 35 мільйонів ми не бачимо. Податок та збір на доходи фізичних осіб, це те, що я озвучила, також 3% ми не дотягуємо. Це ж знову ж таки неоформлені працівники і мінімальна заробітна плата. От і все. Податок на землю виконується. В принципі, всі основні платежі виконуємо. А якщо говорити по місцевому бюджету, то він виконується майже на 101%. І є темп росту до минулого року, тому аналізуємо, що перед війною у нас був ковід. Також бізнес зазнав шаленої трансформації, і теж вже фінансові потоки переміщалися. Багато людей переходили на дистанційну роботу. Тобто ми вже тоді почали трансформуватися. А війна – це взагалі колапс для економіки, колапс для всіх нас. Так? І якщо дивитися по цифрам, то можна сказати, що українці – це мега-круті люди. У 23-му році вони сплачують податки набагато, не дуже багато, а значно більше, ніж у довоєнні роки.
Звичайно, не всі галузі. Якщо говорити конкретно по надходженню до бюджету по галузям, так, от, наприклад, 38% – це в нас Державне управління освіти та охорони здоров'я. Це державний апарат, якщо простими словами. Так, це бюджет платить зарплату, з них вираховуються податки, і там все стабільно. Там не може бути неоформленої праці, там не може бути мінімальної заробітної плати. Там є оклад, надбавка, премії. Да, вони не мега високі, але все одно вони стабільні і офіційні. На другому місці у нас сільське господарство, це 26%. На третьому місці це йдуть інші галузі. Так, 11% – переробна промисловість. Здавалося б, я чомусь навіть сама думала, що це буде відсоток більший, але лише всього 11%. І решта потім торгівля – 12%, транспорт – 6%, електроенергія, постачання та газу – 5%, операції з нерухомим майном, будівництво – це там 2-1%. Основний, бачимо, тягар – сільське господарство, державне управління, так, і мікс інших галузей. Просіло сільське господарство, сказати, що воно просіло, це, мабуть, некоректно буде, оскільки поля засіваються, збирається урожай, він не реалізується. Ми знаємо, що є велике питання з експортом, тому що Одеський порт, ну, це дуже великий ризик лягає на бізнес, щоб переправити, експортувати це зерно. Тобто всі фінансові ризики лягають на платника. Ти не знаєш, що ти отримуєш повернення валютної виручки, але ти вже 100% маєш понести затрати по логістиці, по збереженню, ну там ряд дуже великих витрат. Також дуже низька ціна на сьогодні в нас на продукти сільськогосподарські. Всі як один аграрії, я їх, ну, заслухала, мабуть, більше 50, ми спілкувалися, і не реалізують, в кого є елеватори, зберігають, чекають кращої ціни, от тому і на сьогоднішній день не витягуємо податок на додану вартість, тому що немає реалізації продукції. Ну, от аграрій розповідає, що, каже, я зараз вклав, там, ну, наприклад, 1 000 000 гривень, так, зібрав, заплатив заробітну плату, всі видатки заплатив, податок на землю, заплатив військовий збір, всі податки до бюджету заплатив, і якщо я зараз реалізую продукцію по тій ціні, які мені пропонують, то я навіть в нуль не вийду. Тому ми чекаємо кращих часів, але все одно вони молодці, вони тримаються, сплачують, і я вам хочу сказати, що більшість аграріїв нашого регіону офіційно працевлаштовують людей, платять не мінімальні заробітні плати, тому це дуже тішить, і я сподіваюся, що свідомих таких бізнесменів і людей буде в нашій країні набагато більше. Щодо відшкодування ПДВ та блокування податкових накладних, розкажіть докладніше. Так, дуже цікаве, гостре, гаряче питання. Станом на 23-й рік в нас по області відшкодовується, тобто отримує ПДВ з бюджету на розрахунковий рахунок 55 суб'єктів господарювання. Якщо брати в відсотковому відношенню всіх платників ПДВ, то це 1,2%. Це дуже мізерний відсоток відшкодування. І стан за 23-й рік відшкодовано 1 117 000 000 гривень податку на додану вартість. Ну, якщо говорити в цілому по Україні, то це дуже-дуже незначні цифри. Якщо по галузям, то найбільше відшкодуванців у нас це в оптовій торгівлі. Це трейдери, це ті, хто займається реалізацією сільськогосподарської продукції, це в нас 51%. Потім на другому місці у нас ідуть виробництво, переробники, ті, хто переробляють сільськогосподарську. Ну, от в нас в регіоні це жири, олія, масло. Мабуть, знали і чули про це, так. На третьому місці це самі аграрії, вирощування зеленових культур, це всього-навсього 4%. Ну і інші 1% – це вже інші галузі в сукупності. От, якщо, наприклад, у нас до 5 тисяч платників ПДВ, всього, да, то відшкодовується з них всього 55. Але це таке дуже
питання завжди спірне, ризикове. Аналізуємо, скільки платник дає в бюджет, знаєте, як народна мудрість. Спочатку треба дати, а потім взяти. Да? То ми теж співставлення, тому що ці, хто ж відшкодуванці, вони не сплачують податкову додану вартість, вони сплачують прибуток. І ми постійно аналізуємо, скільки вони прибутку сплачують до бюджету, щоб витримувати хоча б цей баланс по надходженням. По реєстрації податкових накладних, ну, мабуть, найбільше скарг і сьогодні популістичних таких висловлювань політиків із трибун. Це саме реєстрація, незаконне начебто блокування податкових накладних, але знову цифри говорять за нас. От за 23-й рік в Кривоградській області система заблокувала всього-навсього 31 тисячу, майже 32 тисячі податкових накладних. З них, після комісії розгляду, з них розглянуто 28 200, із тих 28 200 27 100 зареєстровано. Тобто платники, там дуже часто бувають технічні питання, подають на реєстрацію, невірно вказують, десь в графу не ту вказав, система автоматом блокує. Потім комісія, є спеціально створена комісія, вона розглядає, якщо не вистачає якихось документів, платнику телефонують чи в електронному кабінеті пишуть, надайте, будь ласка, такі-то документи. Тобто це не йде в односторонньому порядку, що все там заблокували, платник не може достукатися до податкового органу, що зробити. Це неправда. Це я заявляю це публічно, що є телефон гарячої лінії і комісія працює постійно і сумлінно, вона постійно на зв'язку з платниками. Якщо зареєструвала, даєте пакет документів на розблокування, він приходить на електронну адресу в повідомленні, там платник бачить, що не так. Усуваєш недоліки, даєш пояснення, податкова розблоковується. Звичайно, якщо ти працюєш з ризиковими контрагентами, якщо ти не сплачуєш податки, якщо тебе, приклад маленький, підемо, наприклад, навіть по аграріям. От ти маєш гектар, 1000 гектар землі аграрій, та там одноосібний хай це буде. І в тебе двоє найманих працівників. От чи можуть фізично двоє найманих працівників обробити там 1000 гектарів землі? Ми ж розуміємо, що ні. Так мало того, вони ще не зареєстровані. І так мало того, там аграрій вирощує якусь там продукцію, але немає там ні зберігання, ні складських приміщень. Ну, немає в нас там 20 ОПП, ми не бачимо, немає ні транспорту для логістики цього. Але він пояснює, що він здійснює транспортування власними силами, хоча у власності немає навіть автомобіля. Ви розумієте? Тому такі моменти, звичайно, що система їх бачить, блокує, і це все комісійно вирішується. Ну, якщо говорити, що 95% на сьогоднішній день податкових накладних розблоковано, а 5 – ні, то це, мені здається, тенденція до того, що податкова в діалозі з бізнесом, а не нападає. Вона, ну, тобто все треба дивитися на цифри, не слухати зі сценом якісь гучні наративи, а дивитися цифри, аналізувати. Я також хочу зазначити, що у нас є дуже багато інформаційних ресурсів. Це і Телеграм, Фейсбук, Інстаграм, сервіси, дуже багато податкових сервісів. Тому якщо платник хоче отримати консультацію, він може в будь-який зручний для себе спосіб це зробити. На сьогоднішній день це більш ніж достатньо ресурсів для отримання інформації і черпання спеціальних тих знань. Наскільки я знаю, для ФОПів, так званих, Дія – це такий гарний помічник. Так, ну це місточок, так я вам більше скажу, я дуже багато довідок замовляю через Дію, як громадян. Мені не треба їхати, я собі зайшла в кабінет, замовила, і це дійсно зручно і це круто, що ми до цього рухаємося. Пані Юлі, ви казали про ризиковість, критерії ризиковості. Хто потрапляє туди і які виключення? Знову ж будемо на аграрному секторі, так простіше. Так? Суб'єкт господарювання вирощує пшеницю. Так, вирощує пшеницю і реалізує. І показує там, подає податкові накладні, наприклад, на реалізацію цієї пшениці. А закупати він може для того, щоб виростити цю пшеницю, якісь добрива. Тобто вхід в нього повинен бути там добрива для все, для вирощення цієї продукції. А реалізація на суб'єкті господарювання, які там в подальшому потім її по ланцюгу реалізують далі. От ось тут одного разу платник починає купувати, наприклад, не добрива, а пральний порошок. От, звичайно, що в даному випадку
система блокує ці операції, ми задаємо через повідомлення платнику податки. От ти займай, вирощуєш пшеницю, закупив пральний порошок. Поясни. І він пояснює, у мене, наприклад, там 100 працівників, ми їм беремо білизну, от мені треба було закупити там 10 тонн, образно, там цього прального порошку. Але ж ми розуміємо, що це абсурд. Для того, навіть якщо він би хотів надати послугу по пранню цієї білизни, 10 тонн цього прального порошку не треба. Це пересорт товару, коли заходить вермішель, виходить автомобільні деталі. Це підміна товару, це взаємодія з ризиковими суб'єктами господарювання. Наприклад, коли твій контрагент вже в ризикових, ти в нього щось закупив по тим чи іншим підставам, ти в нього щось купив, і вже питання до тебе буде, що ти закупив у ризикового контрагента, чи дійсно ти його закупив, чи дійсно ти його використав. Дуже часто є суб'єкти господарювання, попадають в ризикові, і вони здійснюють, вони гравці на ринку, просто це як про доброчесність контрагента. У нас зараз є ж дуже модне слово таке доброчесність, і всі перевіряють, чи там справно платить податки, чи він не є в критерії ризиковості. Тому треба дуже уважно діяти у виборі контрагента, і щоб не потрапляти у такі ями. Але дуже часто платники знають, як вони грають. Знаєте, білий бізнес, просто скажемо, ті, хто платять податки, ті, хто намагається триматися, він такі ігри не грає. І навіть якщо десь він колись працює з ризиковим контрагентом, то це буде там 5% максимум від всього його обороту. А якщо бізнес постійно працює в сірому чи в чорну, я не знаю, як це правильно сказати, то у них постійно будуть схеми ризикові, схеми, які будуть свідчити про те, що це мінімізація, ну, ця схема зроблена для мінімізації своїх зобов'язань і роздачі поганого податкового кредиту, скажімо так. Що зараз РРО, якщо є інформація, касові апарати, перевірки, це дуже важливо. Да, це дуже важливо, це дуже, до речі, гарне питання. Добре, дякую, що ви його задали. Ви ж знаєте, що у нас була кампанія, ми 3 місяці роз'яснювали, ходили через всі засоби масової інформації, проводили купу заходів. Я можу сказати, що вона, ну, можна сказати, що прийшла дієва і успішна. Чому я роблю такий висновок? От, наприклад, ще 5 років назад, мабуть, всі ж ми кінцеві споживачі по багатьом позиціям. Ти приходиш в магазин, ти кінцевий споживач, там ти там на заправці кінцевий споживач. От я відносилася до тієї категорії осіб, яка ніколи не брала чеки. От чесно, ну от я зізнаюсь. Чек треба? Ні, не треба, і пішла. Ну, це було колись. Коли я зрозуміла, що це історія, ну, я вже сама почала дивитися, особливо це, коли ти на заправці заправляєш автомобіль, коли ти заливаєш там 40 літрів, а проїхав 20, і ти думаєш, як так вийшло? Ну, різні бувають моменти, так? І я почала вчити себе брати чек, я їх завжди зараз беру, потім я їх викидаю, які не дивлюся, шукаю по сумці. Але раніше чеки не давали, пам'ятаєте цей період. Потім був такий період, біля касового апарату стояла коробочка, друкували і викидали. Потім був період, а вам чек дати? Запитували, тобто вже свідомо розуміли. То на сьогоднішній день, от я як кінцевий споживач користуюсь цими послугами, 95% видають чеки. Безумовно. І навіть якщо в них там на даний момент проблема з терміналом, чи що вони кажуть, ми вам відправимо на Viber. І це дійсно приходить смс-кою на Viber, ця фіскалізація. Але є такі суб'єкти, знову ж таки, ну це невеликий відсоток, ну мабуть 5 таки є, які не фіскалізувалися, не зареєструвалися, найманих працівників в них немає, вони такі працюють. І в Кіровоградській області також є ці суб'єкти, але ми будемо їх відпрацьовувати. Тобто дуже багато таких відпрацювань відбувається по скаргам громадян. Це такі небайдужі громадяни, які фіксують порушення, пишуть нам, і це є підстави у нас для виходу позапланових контрольно-перевірочних заходів. Але покращення значно краще відбулося. Фіскалізувалася, можна сказати, Кіровоградська область. Це вже питання інше, чи все пробивають вони там, це вже другорядне питання. Наостанок хочу запитати, чому зараз, в період воєнного стану, треба відходити від тіньових справ, чому треба допомагати податковій? Це не допомагати податковій, це дбати про свою державу.
Тому що податкова фактично виконує функціональні обов'язки по збору всіх податків і надходжень в казну, в державну казну. Мабуть, піду я в філософію права і буду і надалі говорити ці наративи, що нам треба виховувати зрілу націю, українську націю з дитячих садочків, щоб якісь навчальні матеріали, щоб діти дитячого садочку знали, що платити податки – це класно, це треба, це обов'язково для того, щоб ти зростав, навчався, працював у вільній, незалежній, там, економічно стабільній, розвиненій країні. Знову ж таки, для того, щоб щось попросити, треба спочатку віддати. І коли наша свідомість буде виходити до того рівня, що заплачу податки, заплачу там заробітну плату, податки, комунальні ще якісь платежі, страхові платежі, тоді ми дійсно можемо говорити, що ми нація, яка трансформується, яка дійсно європейська нація, яка хоче бути вільною, яка хоче бути чесною, яка хоче бути відкритою. Зараз насправді дуже багато людей, які хочуть працювати в білу, які хочуть офіційно отримувати заробітну плату. Звичайно, податкова система в нас непроста, і навантаження дуже велике. І я впевнена, що багато що буде переглядатися, але кожен з нас повинен знати, що це не право, це обов'язок сплатити податки. І давайте будемо нести в маси ці наративи, і дітей виховувати, і колег своїх, і спілкуватися, і переконувати, що краще спати, заплатити і спати спокійно, чим не платити і потім виїжджати за кордон і давати вказівки з якихось інших країн. Дуже ж багато власників сірого бізнесу, вони знаходяться не в Україні. Але на них працюють громадяни України. І вони знають, що вони отримують заробітну плату, частину офіційну, частину. Я не засуджую нікого, це просто мої такі оціночні судження. Але кожен з нас повинен знати наслідок зарплат в конверті. І тоді нам не треба буде допомога Європейського Союзу. Повірте, нам в країні вистачає грошей. Просто їх треба правильно направити. Пані Юлі, дякую вам за інтерв'ю, за ваш час. Я нагадаю, в рамках великого інтерв'ю ми говорили про податки. Олексій Маркулов, CBN. Зустрінемось вже незабаром.